Часть запланированных на этот год участков почти отремонтирована. Техника заканчивает работать на трассах Одесса-Вознесенск, Кучурган-Павловка-Степановка и Саратов-Цистерутина. Продолжаются работы в Белгороднестровском и Татарбунарском районах. Ремонтируют дорогу Р-33 в Подольском и Захарьевском районах. На очереди приграничные участки в Болградском районе и дороги в направлении курортных мест Одесской области. Уже есть переможець визнана така сама ситуація на автомобільній дорозі Т-16-10. Це я вже казав, там, де зараз виконуються роботи по курортному маршруту від Сергіївки до Приморського. А це ділянка 12 кілометрів від початку цієї дороги, там, де селище Шабо перетинається з дорогою Н-33, так званою Овідіопольською, та що на Білгород-Дністровській веде. Також руководитель обласної служби автодорог сообщив о розробці інвестиційного проєкту, ціль якого – соєдініть морські порти України. Також нова життя чекає дорогу Одеса-Ніколаїв-Херсон. Є проекты на капремонт трассы М-05 Киев-Одесса в пределах Одесской области. Кстати, до конца года планируется сдать в эксплуатацию правую часть моста через Хаджибейский лиман. Напомним, сооружение будет оборудовано устройством, позволяющим взвешивать машины в движении. У нас также пройшли торги на 14 лотов. Це буде за кошти держбюджету, але саме проєктні роботи за кошти держбюджету, але самі капітальні ремонти на автомобільній дорозі М-05 передбачаються за кошти міжнародних валютних організацій. І в цьому році вже розпочнуться проєктні роботи. Це буде біля 174 кілометрів. Тобто це буде вся дорога Киев-Одесса в межах Одеської області. А вот другой долгострой мост через Сухой Лиман будет закончен не раньше мая 2021 года. Объект слишком долго не решались передавать из Управления капитального строительства Черноморского горсовета под крыло службы автодорог. Процесс передачи запустился пару недель назад. Работ на объекте еще немало. Если вы бачили цей міст, він наразі схожий на таку этажерку, в якій немає підходів. Тобто там, якщо хочеш на цей міст залізти, то тільки на драбині. Дивіться, як воно буде відбуватися. Тобто, згідно проєкту, треба відсипати ці підходи. І згідно проєкту, але це виключно через особливість там ґрунтів, там дуже заїлені ґрунти, необхідно 5-6 місяців на те, щоб відбулася так звана консолідація. Це коли ґрунти мають відстоятися, і вже по відмітках можна сказати, що вже все, нічого не провалюється, нічого нікуди не рухається. Государство виділить 117 мільйонів гривень на окончання робіт. І тоді життя двох городів перестане залежати від оперативного ремонту понтонної переправы, которая уже давно отслужила свой век. Виталий Хемий, Владимир Ивжич, телеканал «Репортер».